Днями у мережі з'явився допис екс-директорки загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 3 імені Жігмонда Перені, що у Виноградові. У дописі Габріела Гомуки опублікувала ряд світлин із шкіл села Широке, Тросник та Великі Кум'яти, що нібито саме ці навчальні заклади виглядають жахливо, проте викладене не відповідає дійсності. На сторінці у Фейсбуці було виставлено пост від колишньої директорки третьої школи Виноградівської Гомуки Габріели Степанівни. Я дуже, ще раз говорю, обурена цією ситуацією. По-перше, взагалі, чи знає ця особа дана, де знаходиться школа Великокум'ятівська, я думаю, вона не знає. І стан речей, які у нашій школі. Який стан речей? Ірина Олексик каже, обурена такими дописами, що переслідувала авторка публікації, не розуміє. Ці слова вона та педагогічний колектив сприймає як образу та зневагу до освітян. Чому вона ганьбить нас як освітян своєю поведінкою і втручається у інші школи? Всі вчителі обурені, вони не розуміють і не зрозуміли цей пост, який стосується нашої школи, що ця особа вводить в оману всіх людей. Я пояснила ситуацію. Люди знають, вчителі всі знають прекрасно, який стан речей у нашій школі. Школа забезпечена всім необхідним. Тут створені комфортні умови для навчання, про ніяку аварійність не йдеться. Допис Габріели Гомуки стосувався і школи в селі Широке. Зокрема, на фото показаний спортзал, проте сама світлина зроблена кілька років тому. Наразі ж зала має сучасний вигляд. Ці слова не відповідають дійсності. Як ви самі бачите, що є... Був зроблений капітальний ремонт, оскільки я в цій школі працюю з 2003 року. Освітлення, зробилася витяжка, помінялися опалення, тобто зробилися більш кращі умови. І я б хотів сказати, коли от учні минулого року почали займатися в цьому залі, вони були... дуже раді. Допису Габріели Гомуки не розуміє і дирекція цієї школи. Тетяна Маркулинець каже, прикро, що така неправдива інформація шириться мережею. В першу чергу, мені дуже прикро, що серед нас освітян є, можна сказати, колеги, які поширюють неправдиву інформацію, адже наша школа в минулому році отримала новий спортзал європейського зразка, який відповідає всім нормам. У нас було виставлено нове поліуретанове покриття. Дуже прикро чути, навіть читати такі дописи, коли колеги висловлюються, коли поширюють отаку фейкову інформацію. В нашій школі все робиться для того, щоб школа процвітала. В нас проведено поточні ремонти в цьому році, в нас діти готові до навчального року. А ті публікації, які поширюються соціальними мережами, вони не мають жодного значення. Аналогічна ситуація і в Тросницькій школі. Її у мережі необґрунтовано також поливали брудом, опублікувавши старі фото. Я бачила це фото і, звичайно, що дуже неприємно, коли люди, які працюють у освіті, виставляють такі фото, адже це дуже погано впливає і на свідомість людей, взагалі батьків, а так само діти, звичайно, бажання не будуть мати ходити до школи, відвідувати ту чи інш, той чи інший заклад, якщо такі будуть бачити фотографії. Неприємні. Неприємно, коли хтось інший за тебе говорить неприємні речі, які, можливо, колись були ті фото зроблені в давнину, хоча на зараз наші приміщення можете подивитися спокійно. Стали на захист шкіл та педагогів і користувачі соціальних мереж. Прошу вас не поширювати неправдиву інформацію щодо нашого закладу «Широківська ЗОШ перших-третіх ступенів». Поза як інформація є фейковою і не відповідає дійсності. Із повагою та толерантністю ставитися до керівників навчальних закладів. На жаль, це фото дійсності не відповідає. У нашій школі вже рік діти займаються у спортивному залі з чудовим ремонтом. Будь ласочка, люди, які жодного разу не відвідували нашу школу і не мають до неї жодного відношення, не поширюйте неправдиву інформацію. Дуже гарний спортзал. Тетяна Миколаївна – молодець. Більше б таких керівників. Я думаю, це ще не кінець, і школа буде мати вигляд на всі 100.
Дуже прикро, що є добродії, які люблять обливати брудом освіту. Тросницька школа щороку проводить все до порядку. Усі недоліки давно виправлені. Керівництво школи і батьківське самоврядування піклуються про належний стан усіх приміщень. Адже всі хочуть, щоб наші діти залюбки йшли до школи і навчалися в гарних, чистих, світлих приміщеннях. Мабуть, це колись давно, перед ремонтом. Не наша вина в тому, що підвальне приміщення вбирає вологу з ґрунту. Весь колектив, батьки відповідально ставляться до підготовки школи до навчального року. А все це – брудні інсценізації. Діти не розуміють, чи то ваші, чи то наші. Діти бачать і відчувають турботу про їхні духовні і матеріальні блага. І адміністрація нашого навчального закладу на чолі з Тетяною Миколаївною постійно дбає про створення найкращих умов для навчання та виховання учнів. Постійно працюють над створенням комфорту та затишку в нашій школі. І кожного навчального року стараються працювати так, щоб оченята наших учнів сяяли від естетичного та морального задоволення. Для чого публікувати у мережах сумнівні дописи і виказувати в них неправду, незрозуміло. Водночас дирекція вищезгаданих шкіл, у яких ми побували, наголосила на тому, що варто перевіряти інформацію, якщо у вас є сумніви у її викладенні. Крім цього, освітяни закликають не піддаватися на подібні провокативні дописи.